Хочу вас повідомити про те, що згідно доручення номер 40-108-012 про проведення тижня безпеки дорожнього руху 17-23 травня 2021 року, про те, щоб проводилися інструктажі з водіями стосовно попередження ДТП, дорожньо-транспортних пригод, а також щодо дотримання учасникам дорожнього руху, правил дорожнього руху та безпеки перевезень пасажирів, вантажів із залученням представників обласних, районних, міських державних адміністрацій. Та, як попередньо зазначало, 17-23 проходить тиждень безпеки дорожнього руху на території Івано-Франківської області. Викладу коротенько в довідці про основні результати оперативно-службової діяльності. Такі загальні тези, хочу зазначити, що безпека дорожнього руху – одна з найактуальніших проблем нашого часу, оскільки кожен з нас щодня стає учасником дорожнього руху, як водій, пасажир чи пішохід. Тому питання забезпечення безпеки дорожнього руху на автодорогах Долинського району є найбільш актуальним та таким, що вимагає постійного вжиття заходів, направлено на зниження аварійності, також тяжкості її наслідків. На сьогоднішній день за безпеку дорожнього руху відповідають працівники сектору реагування патрульної поліції, де проблемним питанням являється укомплектування даних секторів в повному обсязі. Однак, незважаючи на це, працівниками поліції відділення поліції номер 1 міста Долина щоденно здійснюється належний нагляд за дотримання правил дорожнього руху, проводиться комплексно-організаційні профілактичні заходи, спрямовані на попередження дорожньо-транспортних пригод, посилення боротьби із злочинністю на транспорті та забезпечення безпеки дорожнього руху на території Долинського району. Одним із актуальних питань у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху є робота за напрямком організації дорожнього руху. Зокрема, у січні-лютому 2021 року на території обслуговування через несприятливі погодні умови та снігопади неодноразово вводилося обмеження на рух великовагового транспорту, під час яких працівники ГРПП надавали допомогу усім учасникам дорожнього руху та здійснювали контроль за дорожніми та комунальними організаціями. Завдяки злагодженій роботі працівники поліції та працівники ДСНС у період снігопадів та значного зниження температури була надана допомога десяткам водіям, які потрапили в пастку снігових заметів та не зафіксовано жодного випадку травмування під час погіршення погодних умов. Важливим питанням являється профілактика аварійності на дорогах. Так, щомісячно здійснює узагальнення та аналіз відомостей про стан аварійності дорожньо-транспортного травматизму на вулично-дорожній мережі, території обслуговування, підготовку відповідних аналітичних матеріалів для доповіді керівництва відділення поліції з пропозиціями щодо запобігання скоєнню дорожньо-транспортних пригод та усунення причин і факторів, які негативно впливають на безпеку дорожнього руху та вчинення адміністративних правопорушень у цій сфері. Аналізуючи стан аварійності на території обслуговування відділення поліції номер 1 міста Долина Калуського РВП ГУНП Івано-Франківської області, можна зробити висновок, що ситуація з безпекою дорожнього руху залишається однією з найактуальніших. Так, станом на 20.05.2021 року на вулично дорожній мережі Долинського ОТГ, Ведвицького ОТГ, Вивицького ОТГ та Болехівського ОТГ Івано-Франківської області зареєстровано всього 49 дорожньо-транспортних пригод. За 2020 рік 46 дорожньо-транспортних пригод, із яких з потерпілими 8 ДТП проти 18 минулого року, загинуло 2 проти 5 та 13 проти 9 людей травмовано. Під час звітного періоду нарядами ГРПП оформлено 38 адміністративних матеріалів по дорожньо-транспортній пригоді, які направлені до суду для прийняття рішення згідно статті 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху на території обслуговування щоденно здійснюється патрулювання нарядами групи реагування патрульної поліції, тобто ГРПП, по виявленню та припиненню правопорушень правил дорожнього руху. Особлива увага приділяється виявленню водіїв, які керують транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. З початку року працівники служби ГРПП до відповідальності за порушення правил дорожнього руху притягнуто 695 водіїв, серед яких задокументовано 75 порушень за керування транспортних засобів у нетверезому стані, 141 без необхідних документів, 192 за статтею 122 частину 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Оформлено та направлено до суду для прийняття рішення 38 матеріалів дорожньо-транспортних пригод за статтею 124 КУПАП. Також хочу зазначити, що від початку травня, від 1 травня по сьогоднішній день, вже за статтею 130, тобто керування на тверезому стані водіїв, по 4 ОТГ, які знаходяться на території Колишньо-Долинського району, складено 20 адміністративних матеріалів. Тобто кожен день працівники ГРПП являють водіям на тверезому стані. Получається так. З метою посилення контролю за безпекою дорожнього руху та під час перевезення пасажирів, недопущення збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод та тяжкості їх наслідків на пасажирському транспорті, запобігання виникнення надзвичайних подій під час здійснення таких перевезень та додержання законодавства у зазначеній сфері, в період з 20 квітня 2021 року на території Долинського району проводиться комплекс силових заходів під умовами назви «Перевізник». Так, станом на 20.05.2021 року працівниками ГРПП було зафіксовано 11 порушень правил дорожнього руху, допущених водіями автобусів, та оглянуто 90 транспортних засобів, які використовуються для перевезення пасажирів. Дякую.